Перемовини щодо вступу України в ЄС можуть розпочатися до кінця цього року. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Чиновниця сьогодні відвідала Київ з офіційним візитом. Тож, про що говорили і як оцінюють наш євроінтеграційний прогрес, Ярина Марків про все розкаже. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн прибула до Києва уже вшосте за час повномасштабної війни і вшосте потягом. Цьогоріч символічно в День залізничника України. Тут, на центральному вокзалі столиці, її зустрів президент Володимир Зеленський. Дорога Урсула, шановна пані президент, я радий вітати тебе у Києві. Наша залізниця – це значно більше, ніж просто транспорт. Це гарантія, що наші люди, наша українська економіка, наша держава не будуть відірвані від європейських країн, які нам допомагають. Наша залізниця – це гарантія, що області України, наші міста, наші села в різних частинах нашої держави, навіть під обстрілами російських терористів, об'єднані в один простір життя з необхідними сервісами, з необхідними товарами. Українські залізничники допомогли евакуювати 4 мільйони людей з районів бойових дій. Тільки від початку цього року змогли перевезти більш ніж 120 мільйонів тонн вантажів. А ще саме завдяки залізниці Україну відвідало близько півмільйона іноземних делегацій. Україна може пишатися своїми залізничниками. З самого початку російської агресивної війни проти України ви працюєте безперервно в таких складних умовах. Ви допомагаєте своїм співвітчизникам знаходити притулок в Європейському Союзі і повертатися знов додому. Президент України вручив працівникам сфери залізничного транспорту нагороди. Я представляю Південно-Західну залізницю. Вона знаходиться майже на кордоні з Білоруссю. Ми були в окупації, тому головне завдання було зберегти. Зберегти в першу чергу людей. Дуже, дуже важкий зараз час. Тому вітаю всіх і всім кажу триматися. Та прибула очільниця Єврокомісії не тільки залізничників нагородити. Шлях до вступу України в ЄС, фінансова підтримка країни, а ще російські гроші. Це теж теми переговорів. За словами президента Зеленського, Україна реалізувала необхідні рекомендації для початку переговорів щодо членства. Зокрема, ми підготували нове законодавство, яке додасть антикорупційній системі можливості працювати ефективно. Відповідний законопроект щодо спеціалізованої антикорупційної прокуратури вже зареєстрований. Реєстрований в Верховній Раді України. Ми готуємо також законопроект про лобізм, який додасть прозорості політичним процесам та надійно захистить державу від деструктивного впливу олігархів. Я маю сказати, що ви досягли чудового прогресу. Це вражає. Ми наступного тижня це підтвердимо, коли комісія презентує свій звіт про розширення. Ви зробили дуже важливі кроки вперед на шляху економічної модернізації. Ви реконструюєте та відбудовуєте країну. Ми підтримуємо вас з майже 83 мільярдами євро. І ще 3 мільярди цього року ви маєте отримати. Але потрібно ще більше фінансування, щоб покрити потреби. І до 27-го року комісія працює над виділенням додаткових 50 мільярдів підтримки. Говорили і про оперативну ситуацію на фронті. Країни ЄС нині активно працюють над виробництвом снарядів та систем протиповітряної оборони. А як щодо перспектив? В пресі нині активно обговорюють нещодавнє інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного про перехід війни в позиційну стадію. Всі втомлюються і є різні думки на це. Всі люди, незалежності від свого статусу. І це зрозуміло. Тут нічого такого немає. Але це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили. Це не якась там новина. Росія контролює небо. Кидати, як Росія кидає, немов м'ясо своїх людей, ніхто не хоче. Як побороти це? F-16, рішення є, треба чекати, коли хлопці навчаться, коли вони повернуться. Тощо. Довгий процес. Коли на фронті є ППО, всі чітко розуміють, військові йдуть вперед. Я вважаю, що ми не маємо права навіть думати і опускати руки. Ярина Марків, Володимир Дєдов, подробиць, телеканал Інтер, єдині новини.